Україна відноситься до маловодних країн. І ті водосховища, які є на руслі Дніпра, вони зараз виконують дуже важливу роль як акумулятори прісної води. Відмовитись від цих водосховищ на сьогодні неможливо. Ми лише можемо зробити все для того, щоб наші водосховища були у належному стані. Наша задача як науковців – знайти причини і говорити про можливі способи покращення цього стану водосховищ. Вони завжди є в водоймі водорості, але ми їх не бачимо. Ми їх не бачимо, тому що вони знаходяться в дуже малій кількості. Розмножуючись, оці от маленькі водорості, вони стають видимими. Навіть просто підходячи до водойми, ми бачимо, що водойма змінила своє забарвлення, і ми вже можемо говорити, що залежно від тої кількості біомаси, яка є в воді, це буде називатися цвітінням. Отримали грант Національної академії наук, яка з 2018 року почала виділяти дійсно серйозні кошти молодим науковцям на створення або дослідницьких лабораторій, або дослідницьких груп. За допомогою цього проєкту ми маємо можливість дослідити Київське та Канівське водосховище. Результатом всього проєкту за 2 роки ми сподіваємося, що ми досягнемо нашої мети і зможемо встановити певні закономірності, які існують між водними рослинами, цвітінням та рибопродуктивністю водосховищ. Тарас не є співробітником Інституту гідробіології, однак ми мали можливість його залучити для того, щоб він міг виконати як обстеження водойми дроном. Він потім ці знімки дрону зможе співставити і супутниковими знімками, і зможе дійсно розрахувати кількість водних рослин, які знаходяться у товщі води. Процес цвітіння води, він цікавить нас, як науковців, з дуже великою кількістю сторін. І однією із цих сторін якраз є пошук способів, що можна робити із цим процесом. І одним із варіантів був взаємозв'язок вищих водних рослин, їх вплив на процеси цвітіння. Також ми брали зоопланктон. Ігор досліджував видовий склад риби для того, щоб також потім можна було говорити, яким чином впливають водні рослини на рибопродуктивність. У заростях ловлю цьогорічних мальків риб. Таким чином можна буде бачити, яка риба тут нерестилася. Я потім буду цих мальків визначати під мікроскопом. Зараз складно сказати, що це за види. Вже декілька штук піймалось. Ми практично ж складаємося в основному з води, як і всі живі організми, тому вода – це основа нашого життя. Ми п'ємо воду, ну, опосередковано, звісно, не з самого Дніпра, але це і з підземними водами пов'язано. Тобто всі водойми, навіть маленькі озера, маленькі річечки, кожну з них потрібно оберігати, не допускати їх забруднення і зникнення. У воді має бути правильне співвідношення азоту і фосфору. І саме порушення цього співвідношення і призводить
до явища цвітіння. Однією із причин того, що велика кількість фосфатів може поступати до водойм, це є використання великої кількості мийних засобів, які містять фосфати. Це порошки, засоби для миття посуду, шампуні і так далі. Тобто будь-які ці мийні засоби в межах нашого законодавства раніше вони не контролювалися. З цього року вже почалися зміни до законодавства і поступово до 2023 року кількість фосфатів буде або заборонена, або буде настільки мінімізована, що вона не буде мати впливу. Іншим чинником, який може провокувати кількість фосфору і азоту у водоймах, це є змиви із сільськогосподарських полів. Після дощу або паводок спричинює те, що змиваються з сільськогосподарських полів ці речовини у водойму, і водойма виходить перенасичена, зокрема, сполуками азоту і фосфору. І це також буде потім, період великого прогрівання води, спричиняти явище цвітіння. Роль Дніпра в нашій країні, вона неможливо її оцінити, вона просто неоціненна, і це чудово, що в нас є така річка. Кожна водойма, вона є відображенням того стану, як до неї відносяться ті жителі, які знаходяться на узбережжі цієї водойми. Будь-яка наша дія, вона потім призведе до певного наслідку. І лише повага до тих водойм, на берегах яких ми знаходимося, вона призведе до того, що ці водойми будуть нам служити і приносити користь, і ми зможемо наше життя побудувати на берегах цих водойм успішно, здорово і прогресивно, рухаючись лише вперед.